Всім привіт, школярам, абітурієнтам, студентам, всім, кому подобається математика. Сьогодні говоримо про логарифми. Недавно робив для вас відос про степені. Якщо ви ще його не дивилися, то рекомендую переглянути, десь тут буде посилання. Сьогодні ми рухаємося далі, нова дія, і поговоримо все, що треба знати про логарифми. З якими числами вони працюють, з якими не працюють, взагалі, що це за дія, чому не треба її боятися, як вона зв'язана з степенями, з множенням, з додаванням. І всі основні властивості сьогодні виводимо, так, по-чесному, щоб вміти ними користуватись і не сприймати це як якусь магію, непонятний набір формул, а просто бачити, розуміти, як табличку множення, всі властивості, всі там таблички, які бувають з логарифмами. Тому що насправді всі властивості, чи степенів, чи коренів, чи логарифмів, це такі ж самі властивості, як, наприклад, множення є властивість, табличка множення називається. Тому що множення — це додавання, і кожного разу, щоб не робити це додавання, придумали табличку, і ми нею користуємося, і можна її запам'ятати. Але не обов'язково ж знати, типу, просто на пам'ять табличку, можна розуміти просто, як вона працює через додавання. Так само всі властивості степенів чи коренів, і в тому числі логарифмів, сьогодні я постараюсь вам пояснити, щоб ви розуміли, ага, ну, якщо я якусь там властивість забув, можу її вивести, зробити. Так як ви забули 7 на 8 помножити, то ви можете просто там 7 помножити на 10 і відняти там 2 сімірки. Так же ж? Так, добре. До діла. Логарифми. Що ж таке логарифм і яка в ньому логіка? Дивіться. Значить, ми з вами знаємо, наприклад, ось таку штуку, степінь, так? Що 2 в третій степені — це 8. Окей? І математики люблять виражати кожне число. Тобто, якщо, наприклад, ми не знаємо цю трійку, там, скільки там вийде 2 в третій степені, скільки це вийде, тобто x захований десь отут, то ми розуміємо, що щоб знайти цей x, нам треба виконати оцю дію. Тобто 2 на 2 на 2 дорівнює 8. Тобто так визначається дія степеня через отаку, якби, через таке позначення, і це степінь. Якщо ж x заховати десь у друге місце, тут є три позиції можливі. Ну, наприклад, сюди. X в третій степені дорівнює 8. То, щоб дізнатись x, треба взяти кубічний корінь. Так народжується дія корінь. Я кажу, що корінь третього степеня від 8 — це 2. Бо 2 на 2 на 2 — це 8. І так вводять дію кореня. А якщо x не тут і не тут, а отут зверху, в якій степені двійка дорівнює восьмірці? То, щоб ці два числа зв'язати в якусь дію, логіку, і так, щоб отримати x, це вирішено назвати логарифмом. Логарифмом. І записується це отак. І відповідь тут отака. І означає це. Означає, це так само спирається на степінь, що 2 в третій степені — це 8. Отут x. Ну, x дорівнює 3. Тобто, якщо є якийсь логарифм, то його розв'язком є число, в яку степінь треба піднести низ, щоб получився верх. Ну, ще кілька прикладів вам покажу. Наприклад, логарифм 3,81. Чому це дорівнює? Це якесь число таке, що 3 в цьому числі, тут x, дорівнює 81. І ми думаємо, що це за число? Що це за число? 3 в другій степені — це 9, 3 в третій степені — 27, 3 в четвертій степені — 81. Значить, x дорівнює 4. От. Значить, логарифм так рішається. І, в принципі, на загал це можна записати ось так, що логарифмом від двох будь-яких чисел є якесь третє число таке, що нижнє число в розв'язку логарифма дорівнює верхньому числу. Все. На цьому можна, типу, закінчувати відос, але ми не закінчуємо. Так як можна було просто пояснити, що таке додавання, ви вмієте робити додавання, сказали, що таке дія множення, і всю табличку множення, в принципі, можна додуматись. Але її показують якісь фішки, як її запам'ятати. Так само і з усіма властивостями, які ви могли зустріти, чи якщо ви не зустрічали ці властивості, це круто, бо я вам покажу, як вони виводяться. І ми зараз з вами почнемо говорити про властивості, але ще кілька слів про те, які взагалі числа дозволяють на собі робити дію логарифма. І так як, наприклад, в діленні і в коренях є обмеження на певні числа, так само і в логарифмах теж вони є. Що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, коли два числа діляться, то ми маємо певне обмеження. B не може дорівнювати нулю. От.
На нуль дати ми домовились математично не можна. Так само, коли є якийсь парний корінь, про корені теж в мене є на каналі, тут саме де про степені, то це число не може бути від'ємним, бо ви не можете піднести щось в додатню степінь так, щоб получився мінус. Неможливо це зробити. Такі самі є обмеження по логарифмах. Так, що ж, які ж саме обмеження тут є, дивіться. Так як ми розуміємо, що це працює через степінь, то математики домовилися, щоб не було ніяких зашкварів, а має бути більше, ніж 0. Виходить, якщо а додатнє, то додатнє число, в яку б ми степінь не підносили, чи від'ємну, чи нульову, чи додатню, б має теж бути додатню. Значить, ось такі обмеження є в логарифмах. О. І ще є одне невеличке обмеження на рахунок а. Якщо а одиниця, то в яку б ми степінь не підносили цю одиницю, завжди буде виходити 1. Тому це теж зашквар, не має ніякого сенсу, значить а не дорівнює одиниці. Це якби, як працює логарифм, це те, коли він працює, і зараз переходимо до властивостей. Дві самі прості властивості виглядають ось так. Ну, це навіть не властивості, що якщо основа і аргумент однакові, то по-любому має получатись один. Бо в яку степінь треба піднести число, щоб получилось таке саме число? Одиниця. Це властивість проста, вона теж туди летить. А інша властивість – це коли в аргументі одиниця. Неважливо, що який в нас а, якщо треба, щоб після піднесення до степені получилась одиниця, то треба підносити в нульову степінь. В нульову степінь, бо будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. І насправді у логарифмах немає нічого нового. Це ті ж самі степені, просто записані чуть-чуть по-іншому. І ви можете всі-всі властивості степенів переводити в логарифми, а степені – це множення, множення – це додавання. Ну, фактично, нічого тут складного нема. Погнали властивості. Перша властивість стосується такого логарифма, в якого аргумент, оце нижнє число називається основа, а верхнє називається аргумент, коли аргумент ще сам підноситься до якогось степеня. Ну, ми розуміємо, що ця штука має по-любому якийсь розв'язок. Якщо а більше нуля і не дорівнює одиниці, і б більше нуля, то ця штука має якийсь розв'язок якогось числа. Припустимо, це m. Я не знаю, що це число. І я хочу зрозуміти, як би цю кашку можна було дістати, кашку, букву К, як би можна було дістати, як це можна взагалі догадатись, дивіться. Можна зробити ось що. Можна сказати, що логарифм АБ просто – це якесь інше число. Ну, правда ж, має бути інше число. А потім записати визначення до цих логарифмів через степінь. А в степені n дорівнює B, а в степені m дорівнює BK. Так? Ось. Ці дві штуки досить похожі. Якщо я тут лівою і правою частиною піднесу в степінь K, то отримую А в степені NK дорівнює BK. А тут? Ну, те саме. Виходить, це БК дорівнює це БК, значить ці дві штуки між собою рівні. Значить, А в степені М дорівнює А в степені НК. А якщо низи однакові, то в степенях і верхи мають бути теж однакові. Значить, М має дорівнювати НК. А М, Н і К – це в нас МН – це логарифми, а К – це цей показник. Значить, якщо ми повернемося через М і Н назад до цих логарифмів, то отримаємо класну властивість, яка буде виглядати так. Значить, логарифм А, Б, К, а логарифм за основи А при аргументі БК буде дорівнювати N, що множиться на оцей логарифм. Точніше, К, що множиться на оцей логарифм. На звичайний. По факту, у нас це виглядає так, ви в табличці бачите. Ага, цю штучку тут зверху можна записати як множник спереді. Чому це працює? Ось я вам показую. Значить, цю властивість записуємо сюди. Наступна властивість про теж степінь в логарифмі всередині, але вона не над верхньою, не над верхнім числом, а над нижнім. Що це таке? Дивіться, ось. Отак. Оце А підноситься якусь степінь, не знаю, степінь П. І тут є наше число Б. Ну і нам хочеться теж якось цю пешку вміти забрати, може зрозуміти, який вона має зв'язок з звичайним логарифмом, а без цієї П. І як цей зв'язок побачити? Ну ми знаємо, що тут є якийсь розв'язок. Якщо ну, звісно, всі умови виконуються. Це якийсь розв'язок, якимось число дорівнює. Є, значить, звичайний логарифм АБ, і в нього теж є якийсь розв'язок, якесь число N. Ми не знаємо, що це число. Але, знову, ми повертаємо той самий трюк, записуємо, що А в степені N – це B. А тут А в степені P
P, який підноситься до степеню M, дорівнює B, і ми бачимо, що і це B, і це B, значить ці дві штуки між собою рівні, я їх записую. Степень до степеня підноситься, це буде добуток. Вверху, значить PM це те ж саме, що N. І оце P виходить, ми можемо це P перекинути сюди. Значить M буде дорівнювати N, що ділиться на P. Або одна пета, що множиться на n, пета. Ну і виходить, mn – це наші логарифми, і маємо властивість. Ось як вона виглядає. Увага! Увага! Що якщо є ця буква тут внизу, то її можна винести перед звичайним логарифмом без усіх зашкварів, як обернений множинник. Це друга властивість, записуємо її туди. Наступна властивість про додавання логарифмів з однаковими основами, але з різними аргументами. Ну, припустимо, у вас є щось таке. Логарифм АБ плюс логарифм АС. І якщо підставити числа, то можна побачити якісь там зв'язки. Деколи, типу, особливо з двійкою, ви можете побачити, що це буде дорівнювати там чомусь. Але ми, припустимо, не знаємо, чому це дорівнює, як це працює, і ми хочемо з цим розібратись. Значить, ми знову записуємо, що ця штука – це якийсь n, а ця штука це якийсь m, тоді a в степені m це дорівнює c, а a в степені n це дорівнює b, ось. І я також веду третій логарифм, ось такий. Логарифм a і тут b, c. І що ми побачимо? Що це буде якесь третє число, бо це аргумент ось такий великий, це буде якесь число p. Невідомо яке. Значить, а в степені p має дорівнювати b, c. Ось. Дивіться, це просто b дорівнює, це просто c дорівнює, а c дорівнює b, c повністю. Значить, якщо ці дві штуки перемножу, то я буду мати a, n, що множиться на a, m, дорівнює b, c. Ну, і тут a, p дорівнює теж b, c. Значить, ці дві штуки рівні, значить, і ці дві ліві частини теж рівні між собою. Значить, a, n. А коли степені з однаковими основами множаться, верхи додаються, значить це має дорівнювати ось так. О! Якщо низи однакові, верхи однакові, значить n плюс m має дорівнювати p. Повертаємося до того, що таке m, n і p, і бачимо, що логарифми, коли додаються з однаковими основами, з різними аргументами, це можна записати під одним логарифмом, коли аргументи перемножуються. І зараз я це просто підставлю, ви побачите це без лишніх моїх слів. N плюс M дорівнює P. Додаються, перемножуються. Логарифм добутку – це логарифм суми. Логарифм за якоюсь основою, і тут якісь два числа діляться. Чи можна їх, цей логарифм, якось розбити на два простіших логарифма і зв'язати їх якось? Ну, наприклад, на ось такі логарифми. Може їх теж треба якось відняти чи поділити на ось такий логарифм, як гарно пише маркер, і на отакий логарифм. Ну, давайте перевіримо. Це якийсь m, це n, а це p. Значить, a в степені m має дорівнювати b, c, a в степені n має дорівнювати b, а a в степені p має дорівнювати c. І ми бачимо, що без цих двох рівнянь перейти до цього, їх треба поділити. Значить, буде an, що ділиться на ap, дорівнює bc. І тут ми маємо таку саму штуку, і бачимо, що тут їх можна об'єднати тепер. Бо праві частини однакові, значить і ліві мають бути однакові. Значить, a в степені m дорівнює, при діленні степені віднімаються, a в степені n мінус p. Значить, низи однакові, верхи мають бути однакові. І записуємо тепер це вже знову через логарифми. Ми прийшли до цих трьох букв, які зв'язані між собою, а вони є логарифмами, значить ми можемо об'єднати ці всі логарифми. І це властивість, яка виглядає так, що якщо у вас є в логарифмі, в аргументі ділення, то ви можете записати це двома логарифмами попроще, які мають ті самі основи, але частка розбивається на два куски. Наділений дільник, який між собою віднімається в логарифмах. Отак. Ну ви це бачили. Але треба знати, як це доводиться. Бо просто рішати як калькулятор
Ну, якийсь цього толк. Треба краще розібратися, щось зрозуміти, бо формули ви і так через 10 років забудете. А якщо навчитесь думати, то буде з цього якийсь толк. Ну, або ви будете працювати там, де треба математика, або ви зараз вже працюєте, не знаю. Це властивість, записуємо і переходимо до наступний. Є певна залежність між такими логарифмами, в яких поміняні основа і аргумент місцями. Що я маю на увазі? Отаке. І отаке. Є певна залежність. Ми зараз її покажемо. Якщо підставити числа, тут 2, тут 4, тут до другого степеня треба було б піднести, бо відповідь була б 2. Якщо б тут 4, а тут 2, то треба піднести в одну другу, тому що одна друга – це корінь. І виходить, що ми бачимо, що відповіді обернено, типу, обертаються. Якщо отак, то виходить якесь число А. Там, виходить число С. А якщо так, то виходить 1 на С. Але це, типу, коли ви побачили на таких прикладах, це не зовсім доказ. Я зараз трохи вам покажу, чому це правда. Це якийсь результат, і це якийсь інший результат. У нас, бачите, докази класичні таким одним якби способом добуваються. Значить, А в степені N – це B, а B в степені M – це A. І тепер нам якось треба їх зв'язати, щоб подивитися, які зв'язки між N і M. Ми хочемо ще ці логарифми зв'язати. Як ми це зробимо? Як ми це зробимо? Дивіться. Ми піднесемо, наприклад, оцю штуку зліва і справа в степень M. Тоді будемо мати A, N, M дорівнює b в степені m. І тут теж є a просто дорівнює bm. Я поміняв ліву і праву частину, це нічого не змінює. Виходить, ці штуки однакові, значить ці штуки мають бути теж однакові. Значить, a в степені nm це просто a, або a в першій. Значить, якщо низи однакові, значить і верхи мають бути однакові. Значить, можна записати таку штуку. nm дорівнює 1. А nm – це ці два логарифми. Значить, ці два логарифми, які перемножуються, мають в добутку давати одиницю. Дивіться, як гарно. Значить, це обернені числа. Якщо це 5, то це має бути 1 п'ята. Тому що 5 множить на 1 п'яту – це 1. Або по-іншому можна це записати так. Якщо поділити на будь-який логарифм, можна записати так, що логарифм AB дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм BA. О! І це летить туди. Остання властивість про заміну основи в логарифмах. Таке, ну, прям дуже рідко буває десь там на іспитах, але раптом вам десь цікаво побачити такий приклад, бо просто, може, десь там, я не знаю, в своїх математичних подорожах хочете щось таке зустріли і не знаєте, що з цим робити, бо бачили таке правило, особливо для олдів, колись воно було обов'язкове, і не знаєте, як воно працює. Це ось такі три логарифми, дивіться. Кажуть, чи є між ними зв'язок? Ось такий і ось такий. Тобто тут же є три букви А, Б і С. Ці два обернуті, ми знаємо, між ними який зв'язок, а це такий звичайний. І загалом властивість виглядає ось так, але ну, це дуже дивно, чому вона так виглядає. Тому ми не віримо цьому, а доводимо і приходимо до такого. Значить, це N, це M, а це P. Що можемо записати далі через степені? А в степені n – це b, b в степені m – це c, і a в степені p – це c. І далі ці три штуки нам треба якось зв'язати так, щоб ми показали зв'язок між n, m і p. Нам це треба ці три штуки зв'язати, і тоді ми можемо показати зв'язок між логарифмами. Як це зробити? Ну, спочатку дві зв'яжемо. Дотримаємо їхні якісь результати, потім третю зв'яжемо, і все буде чудово. Як ці дві зв'язати? Вони чим відрізняються? Тут є B, тут BM. Якщо я степень M піднесу, то буде ANM на BM. І тут вже є така штука, якби. Значить, ми можемо вже ці дві з'єднати, сказати, що A в степені NM – це це. Ось. Але ж це також дорівнює цьому. Я тут запишу, щоб було зручніше видно. Значить, якщо ці дві частини рівні, значить ці дві частини рівні, значить ANM дорівнює AP. Значить, якщо низи однакові, верхи мають бути однакові. І виходить, що ці два логарифми перемножуються, виходить третій. От і все. І це дозволяє потім зробити прям супер штуку, якщо так записати. Ну, давайте вже запишемо тут. Ось вона, ця властивість. От. Як зараз з неї можна багато чого цікавого отримати. Якщо ви поділите і ліву, і праву частину, давайте цей логарифм буде називатись 1, цей логарифм буде називатись 2. Якщо ліву і праву частину поділити на 1, то що ми отримаємо? Тут воно зникне, а тут буде писати ось таке.
Логарифм BC. Тут його вже немає, тут він з'являється внизу. Ми ж поділили зліва і справа. А так можна робити. Бо якщо зліва і справа дорівнює на щось ділимо, то дорівнює зберігає свою силу. Ця штука тут. О! Виходить, що якщо у вас якийсь дурацький логарифм, який вам не подобається, з незручною основою або незручним аргументом, ви можете замінити цей логарифм на два логарифми, які діляться уже з тою основою, яку ви хочете. Дивіться, тут такої основи не було. А, взагалі не було. А ви можете вибрати А, яке ви хочете. Можете вибрати 5, а можете вибрати 6. Що хочете. Записати. Такі зручні, наприклад, щоб звідси було можна добути логарифм. І записати через ділення. Тільки це вверху, а Б внизу. Це перша властивість. Ну і зазвичай її записують однією, але я даю вам додаткову таку властивість. Якщо тут поділити на другий логарифм, то ми отримаємо щось теж таке похоже, тільки АБ буде тут. Буде дорівнювати логарифм АС, що ділиться на що? На другий. На логарифм БС. От. На цьому всі логарифми, всі властивості доведені, просто логарифми розібрані до атомів. А в кому зрозуміло, не зрозуміло, пишіть коменти, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо щось зняти ще, пишіть, там може буде часто, обов'язково для вас зніму. Це була математика для своїх, все, будьте дужі.